Інформаційний ранок на телеканалі АТR продовжує свою роботу. Програма «Саба» працює для вас. Мене звати Інна Завоюра. Продовжуємо обговорювати актуальні та важливі події, що відбуваються в Україні та світі. А гостем цієї ефірної години буде українська правозахисниця пані Марія Томак. Доброго ранку. Доброго ранку. Одразу розпочинаємо із такої новини. На 10 тисяч рублів, це на понад 4 тисячі гривень, Бахчисарайський районний суд, підконтрольний Кремлю, оштрафував кримсько-татарського активіста Рустема Османова за звинуваченням у несанкціонованому мітингу. У матеріалах справи, зокрема, йдеться про те, що Османов та інші активісти нібито перешкоджали проїзду машин і руху пішоходів під час обшуків у будинку іншого активіста. Захист пана Рустема наголошує на тому, що вина не доведена, тож суд не мог постановити ось таке подібне рішення. Але під час саме засідання суду підтримати активіста прийшли приблизно 30 осіб. На відкрите засідання не пустили нікого, крім дружини і батьків. Усім іншим заборонили взагалі входити до будівлі. Я нагадаю, що затримали кримсько-татарського активіста Рустема Османова ще 11 грудня у Бахчисараї. Ось такі новини невтішні, власне, маємо. Хотілося б від вас отримати коментарі. Як ви думаєте, взагалі, ось така ситуація навколо кримських татар, зокрема навколо Рустема Османова, якось це надалі буде впливати на реакцію міжнародної спільноти України? Чи... Ну, загалом я почну з того, що це цілком в дусі часу, так, ось ця справа. І насправді ми говоримо переважно, ми багато говоримо про в'язнів Кремля, так званих, тобто людей, які утримуються незаконно під вартою, так, які переслідуються в кримінальному порядку. Але насправді дуже багато справ і адміністративних. І це так само частина переслідування, частина репресивних практик, які зараз наповну розгортаються в Криму, зокрема і передусім щодо кримських татар. І ось такий цікавий тренд тут помітний. Ми, власне, з колегами Кримської правозахисної групи Гельсінської спілкою з прав людини десь 1,5 місяці тому оприлюднювали таку аналітику щодо адміністративних переслідувань в Криму. І там чітко видно тренд, що, власне, коли окупаційні сили зрозуміли, що арештами вони нікого не залякають, вони почали застосовувати інструмент штрафів. Не те, щоб це когось залякає, а тому, що, звісно, це накладно фінансово. Зрозуміло, що ніхто там не має супер якихось ресурсів, щоб постійно ці штрафи оплачувати, так, і штрафи є від якихось, ну, доволі невеликих сум до буквально астрономічних, так, для людей, які живуть, наприклад, там десь в селі, та, і їм дуже складно такі суми оплачувати. І я думаю, що це продовження цієї тенденції. І ще одна тут тенденція помітна – переслідування саме людей, які займаються активізмом. Так, так, ось це теж цікаво. Так, люди, які, ну, тобто це взагалі такий новий, ну, тобто це тренд, не новий, але це вже тренд в Криму, так, це реакція кримсько-татарської спільноти на обшуки, так, на незаконні дії окупаційних сил щодо представників інших спільноти. І, власне, ми бачимо, яка реакція, так, ось це кваліфікується як незаконне мирне зібрання. І ось, власне, це частина. Але це частина таких переслідувань і таких спроби зупинити, так, людей. Але не тільки це, просто нагадаю, що ось ці останні арешти, чергова вже 4-та справа так званих Хізбут Тахрір, так, там двоє активістів, які безпосередньо, постійно документували ці всі обшуки незаконні, інші незаконні дії окупаційних сил. Тобто, ну, от я думаю, що це частина і спроба залякування, ну, в принципі, кримських татар, так, але і частина цієї кампанії проти активістів, які безпосередньо документують порушення під час обшуків. Ну, захист, зокрема, наголосив на тому, що будуть подавати апеляцію на таке рішення. Як ви думаєте, яке, знову ж таки, буде рішення надалі суду? Ну, звісно, що ніхто не вірить в якісь там апеляційні інстанції, взагалі, в принципі, в усіх цих справах, але разом з цим так само не можна ставитися, ну, скажімо так, недооцінювати роль адвокатів і захисників, так? Ну, я взагалі вважаю, що, в принципі, в новітній історії України адвокати зіграли видатну роль, починаючи від там
Майдану. І зараз ми бачимо це в Росії, в Криму, так, в окупованому Криму, як адвокати, вони, тобто, відіграють дуже велику роль в, так би мовити, підтримці незаконно затриманих людей, і не тільки, так. І в будь-якому разі, розуміючи безперспективність будь-яких апеляцій, там, будь-яких скарг зараз в нинішній ситуації, треба цей правовий шлях проходити, і треба щоразу от просто доводити, попри те, що доводити нікому фактично, що це є незаконні дії, паралельно документувати це все, так, там, для подальшого, сподіваюся, для Міжнародного кримінального суду. Ну, знову ж таки, ви наголошуєте, що необхідно це документувати. Дійсно, має це бути, але на Росії, як ми знаємо, правове поле не діє. Що робити далі? Ну, це складне питання. Насправді це питання глобальне для України, але, знову ж таки, не діє. Це все відносно, тому що мені здається, що, тобто, зараз не діє, так, в нинішній ситуації. Будапештський меморандум вона змогла порушити. Так, але може ситуація змінитися, так, і тоді ці всі речі можна буде пустити в хід. А саме тому, от, ці всі речі мають бути, всі матеріали мають бути зібрані, участь всіх осіб, які причетні до порушень прав людини, до незаконних переслідувань, це все має бути зібране і задокументоване. Так, я вважаю, що це взагалі базова передумова глобально і стратегічно того, що ми називаємо деокупацією Криму. Так, тобто ми маємо розуміти, хто брав участь в політичних переслідуваннях, якою мірою, щоб далі Україна могла адекватно в подальшому так уже цією інформацією розпоряджатися. І відповідно, ми ж всі віримо, що деокупація станеться Криму, так, і тому в цьому контексті мені це здається дуже важливим. Але все одно треба збирати матеріал і для Міжнародного кримінального суду. Так, Росія не ратифікувала Римський статут, так, і от зараз ми бачимо дуже цікаво ці всі вояжі людей, які диктаторів, які в принципі вже по яким є вирок Міжнародного кримінального суду, так, але вони приїжджають на територію Росії, вони з Путіним там обіймаються абсолютно безперешкодно, так, тобто це така територія для авторитарних лідерів і диктаторів, безкарності територія. Але тим не менше, просто це історичний момент може змінитися, так, і якщо Україна передасть до Міжнародного кримінального суду всі необхідні матеріали, якщо кримінальний суд відкриє провадження, то я думаю, що настане день, коли ці матеріали підуть в хід дуже конкретно. Якщо говорити про всю цю ситуацію, про обшуки, чергові затримання, штрафи, чи можна говорити, що це така реакція Кремля на заклики від Європарламенту, на резолюції у Генеральній асамблеї ООН? Чи можна так вважати? Я думаю, що є тут певна така доля реакції на це, безумовно. І таким чином вони показують, що вони абсолютно байдужі, так? Тобто вони навпаки демонструють зневагу до всіх цих рекомендацій, там, які Захід висловлює, або структури такі, як ООН. Я думаю, що в цьому є сенс, але разом з тим, я думаю, що все ж таки головна мета цих переслідувань, звісно, це зробити неможливим будь-який протест в Криму, будь-які вияви громадянської активності, будь-які причому. Пане Марія, буквально 3 крапочки поставимо. Отже, телефонним зв'язком у нас зараз Рустем Камілєв, правозахисник. Пане Рустеме, доброго ранку. Доброго. Ось хотілося б від вас почути щодо ситуації навколо Рустема Османова, якого штрафував суд підконтрольний Кремлю. Скаргу, апеляцію буде захист подавати. На вашу думку, як можна взагалі все це описати одним словом? Наверное, это можно назвать как, так скажем, со стороны государства, которое контролирует данную территорию, террором. Никак это не назовешь по-другому. Пытаются крымских татар очернить экстремистами, террористами или всякими другими какими-то кличками или названиями. Вот. Вокруг Рустема что было? Вчера приехала полиция к нему домой. Приехали, как они сказали, на добровольной основе, пригласили его в полицию, в местный отдел РОВД. Когда я приехал туда, вышел участковый,
пообщался с нами, поднялись мы к нему, он составил протокол задержания уже в РОВД, хотя он должен был это сделать на месте. Вот. Естественно, были утром и перепуганный отец, и мать, как говорится, и дети, у него двое малолетних детей. Вот. В суде мы предоставили доказательства его невиновности, сказали, что, естественно, это не был никакой митинг, не был никакой пикет несанкционированный, так как он в апреле месяце присутствовал возле дома, где проходил обыск Сидамета Мустафаева. Вот. Ну, судья, как всегда, не внемлила нам, и получилось, что сегодня этого парня штрафовали на 10 тысяч. Естественно, будем подавать апелляцию, надежды не питаем большой на выигрыш там, либо то, что они отменят данное постановление суда. Будем обжаловать, естественно, все это в Европейский суд по правам человека, будут готовиться документы. Вот, будем подавать и, естественно, показывать нарушения в Европейском суде уже. Пане Рустеме, дякую вам за інформацію. Пожалуйста. Отже, почули, так, що будуть, зокрема, звертатись до Європейського суду з прав людини правозахисники щодо ситуації навколо пана Рустема. Чи, знову ж таки, можна казати про те, що ось ці всі звернення, це вже не перше звернення до Європейського суду з прав людини, щось може вирішити надалі? Ну, це все ж таки механізм, який Росія залишається членом Ради Європи. І, в принципі, Європейський суд, Росія має дослухатися до рішень Європейського суду з прав людини. І, звісно, це той механізм, який треба використовувати. Так, чи буде Росія виконувати рішення ЄСПЛ чи ні, ну, тут, звичайно, також гарантій немає. Але от поруч із, ну, тобто, ми можемо говорити про низку міжнародних механізмів, які ми просто зобов'язані використовувати щоразу. Так, і, ну, звісно, можна говорити, наскільки вони ефективні чи неефективні, але ці інструменти треба задіювати. І, звісно, ЄСПЛ один з таких інструментів, тому, ну, абсолютно, звісно, логічно, що захист має намір це все оскаржувати в ЄСПЛ, розуміючи, що на окупованому півострові ніякої справедливості ніхто не доб'ється. Але разом з тим, принаймні, тобто є механізми, і це, до речі, відрізняє, тому що коли, наприклад, кажуть про загалом заручників, так, або в'язнів цієї війни Росії проти України, багато хто намагається порівнювати там ситуацію в ОРДЛО, наприклад, із ситуацією в Криму, там от кримські заручники в ОРДЛО, це принципово різна ситуація, так, тому що, ну, Росія вважає Крим своєю територією, там є псевдо там суди, які приймають рішення, які Росія вважає легітимними, так, тобто і таке інше, і це дає можливість якісь механізми використовувати, так, ці, зокрема ЄСПЛ. А якщо говорити про, наприклад, ОРДЛО, ну там же ж просто взагалі люди утримуються невідомо ким, невідомо як, так, тобто сама Росія, звісно, легітимність цих так званих судів, так званих ЛНР, ДНР не визнає, так, тобто і там, звісно, ну там так само є сенс звертатися в Європейський суд з прав людини, але все ж таки трошки в іншому форматі. Можете розповісти, ви казали, що опублікували розслідування таке велике. Хотілося б від вас почути щодо цього розслідування і яка зараз ситуація? Власне, це проєкт, який називається «Ті, що зникли за Крим». Він присвячений кільком зі справ із зниклих безвісті в Криму. Звісно, ми не можемо всіх охопити, ми це робили разом з колегою Ольгою Решетиловою. Але ми взялися за цю тему, тому що вона найменш досліджена. Просто з тієї простої причини, що про політв'язнів багато говорять відносно, принаймні, тому що там є якийсь розвиток у справах, так, принаймні. Когось взяли під варту, там когось починається суд, до когось поїхали родичі, там і так далі. А зниклі безвісті, вони просто зниклі і, ну, про них немає новин, умовно кажучи, так, і це проблема, я розумію, так само для журналістів, тому що мало інформаційних приводів. Звісно, от громадська організація «Кримсос» багато говорить про влаштовуючі акції, це дуже важливо. Робили проєкт «Кримреалії» окремо про це, але ми вирішили заглибитися в 3 кейси, так, ну, максимально глибоко, дослідити, що відбувалося з людиною напередодні зникнення і так далі. Це йдеться про справу Тимура Шеймарданова, і ми вже опублікували цю першу частину. Далі буде Василь Черниш, це активіст Автомайдану, і майданівці Іван Бондарець та Валерій Ващук. І от я скажу, що по Тимуру Шеймарданову, ну, ви можете там на сторінці медійної ініціативи за права людини подивитися цей матеріал. Ми його робили спільно
з Грані, з медійним ресурсом, і у них це теж можна на сайті побачити. Так от, ну я скажу просто суб'єктивно, що насправді для мене особистість Тимура Шаймарданова стала відкриттям. Так, я поняття не мала, попри те, що в принципі стежу за кримською ситуацією, так само там була в Криму в 2014 році весною. Я не могла собі уявити, що це людина, яка фактично разом, ну, на рівні із Олегом Сенцовим займалася гуманітарною допомогою українській армії, яка опинилася в заблокованих військових воєнних частинах, який допомагав з евакуацією так само українських військових разом, ну, зі своїми однодумцями, зі своєю групою. Ось, і власне, ну, в принципі, ми те, що нам, ну, мені здається, важливо, це те, що з'ясувавши інформацію щодо ймовірного місцезнаходження, тобто був зафіксований відразу після зникнення Тимура, зник Сейран Зінедінов, ще один активіст, кримський татарин, так, активіст Українського народного дому, і майже відразу вдалося з'ясувати його родині, де був зафіксований сигнал його мобільного телефону, ну, перед тим, як він вимкнувся. І нам вдалося перевірити околиці, так би мовити, цього місця. Так, я навіть не буду зараз озвучувати, де це саме, тому що, ну, мені здається, що це може, ну, ми спеціально цього не робимо, щоб там це не зашкодило слідству. Але що важливо, це те, що в цьому місці, як сказали там представники місцевої спільноти, тоді в 2014 році, там березень, квітень, травень, власне, тоді в травні зник Тимур Шаймарданов, були, ну, як вони стверджують, кадирівці. Так, тобто люди, які з'явилися там приїжджі, у них були джипи з номерними знаками Рамзан Кадиров. Так, ну і ми знаємо в принципі про роль ось цих силових груп, скажімо так, і в Криму, і потім на Донбасі. Тобто вони певну роль там відігравали. І, ну, в принципі, якщо оцінити, ну, тобто дивитися на практику з насильницьких зникнень в Чечні, наприклад, так, то це цілком в дусі цього регіону, на превеликий жаль. Ну, і, звісно, також для нас питання в усіх цих справах, чому цих людей не вдалося дістати, так? Тому що, ну, от перепрошую, Бондарця, Ващука і Черниша треба окремо говорити, тому що вони фактично зникли ще до першого великого обміну. Це той обмін, коли вдалося повернути, наприклад, Олексія Гриценка, там Андрія Щекуна, Анатолія Ковальського, так, це цей перший великий обмін, і Гайдука, там адмірала і так далі. І чому вони не потрапили в цю когорту, для нас це залишається питання, ми не маємо відповіді на це питання. Так само незрозуміло, чому не вдався обмін і чи він справді планувався у Тимура Шаймарданова, так, тому що ця відома історія з Наталією Попович, так, яка казала родині, що начебто там має відбутися обмін. Але ви знаєте, от те, що теж нове, мені здається, це мало звучало, це от ми поговорили з кількома військовими, яким, власне, допомагав Тимур, і вони всі відзначають, ну, тобто, надзвичайно його, тобто він працював дуже ефективно, так, ну, зокрема, він навіть займався тим, що він підкуповував російських військових і отримував від них інформацію певну, так, тобто, ну, я маю на увазі окупаційні сили, і передавав їх на материк. І, звісно, що я думаю, що зважаючи на те, якою ефективною була ця робота така кривава, можна сказати, окупаційних сил на той момент в Криму, тобто вони вибили всіх активних людей, вони вибили все там потенційне українське підпілля, умовно кажучи, так, проукраїнське. І я думаю, що вони могли знати про цю діяльність Тимура, так, або довідатися, і, власне, через це саме його і викрасти. Хоча, звісно, ну, він був викрадений через кілька тижнів після арешту, ну, тобто майже синхронно з арештом групи Сенцова, так? І для нас так само загадкою залишається, чому, тобто, ну, звісно, що в ситуації, коли взагалі невідомо, де людина, краще би там він був уже затриманий, так, ФСБ, так само, як група Сенцова, так? Але, в принципі, для нас не зрозуміло, чому фактично групу Тимура ось так от вибили, тому що зник Тимур, зник Сейран Зінедінов, Павло Довбиш змушений був
виїхати. Руслан Зуєв змушений був виїхати під погрозами ФСБ. Так, тобто, чому вони такі різні репресивні методи застосовували, для нас не зрозуміло, але очевидно, ми розглядаємо там різні версії його зникнення. А є але вже ключова... якісь факти, де може попередньо знаходитися пан Тимофій? Ну, на жаль, тобто у нас немає таких можливостей розвідувальних, так. Ну, але принаймні ми перевірили те місце, де був зафіксований номер телефону приблизно Сірана Зінедінова. І не виключено, що їх привезли все ж таки в одне місце. Так, і попередньо, як ми підозрюємо, це може бути пов'язано ось з такими нерегулярними формуваннями, так, як кадирівці. Так, це можна сказати нерегулярне формування, яке було так само використано окупаційними силами для силового захоплення Криму. Тому, ну, звісно, що дуже складно, але є розслідування на материковій Україні, яке проводить прокуратура Криму і управління Національної поліції по Автономній Республіці Крим. А ви якось з ними взаємодієте? Звичайно. Ми відразу надіслали лінк на цей матеріал прокуратурі, і тобто, в принципі, вони подякували нам за це. А силовики дозволяють такі матеріали опубліковувати? Адже дуже часто кажуть, що будь-які факти... Ні, ми ж, звісно, по-перше, ми радилися із адвокатом родини Шаймарданових Євгенія Закревська, тобто, звісно, ми не ганяємося за сенсаціями, ми, звичайно, завжди, тобто для нас інтереси потерпілої сторони є пріоритетом, безумовно. Пані Марія, хотілося б трошки, власне, зокрема вас привітати, адже Дякую. Вас нагородили щорічною премією за особистий внесок в захист прав людей в Україні. Я вас вітаю з цим. Дякую. І хотілося б також вас розпитати, адже ви дуже часто, і ви, в принципі, знаєте справи, менш відомі справи українських політв'язнів, і також наголошуєте на тому, що можуть бути справи нового типу. Ось хотілося б, по-перше, дізнатися, який механізм взагалі ви використовуєте, коли ви знаходите ось справи цих політв'язнів, так? І про які справи йдеться? Власне, трошечки все ж таки є... Можна відрізняти ситуацію, яка є на території Росії, так, з незаконно затримуваними громадянами України, і на території Криму. Тобто в Криму ми бачимо, є певні такі напрямки, по яким діє окупаційна влада. Так, звісно, що наймасовіша категорія зараз це справи так звані кримських мусульман, кримсько-татарських мусульман. І, до речі, нагадаю, так, що зараз має розпочатися процес в Ростові. От в грудні мав розпочнеться в січні. Серед тих, кого будуть судити, буде Емір Усейн Куку, який визнаний в'язнем сумління Міжнародної амністії. І це дуже важливо, мені здається, підкреслювати. Але ми маємо тих людей, які затримуються безпосередньо на території Росії. І, тобто, якщо говорити про механізм, дуже різний. Так? Тобто, якісь справи, наприклад, до нас звертаються родини затриманих людей, так? І просять там допомоги, наприклад, в пошуку адвоката, в тому, щоб сконтактувати їх з українськими державними органами, там МЗС або іншими. І про деякі справи ми дізнаємося буквально із засобів масової інформації, тобто самі російські правоохоронні органи часом повідомляють про затримання якихось наших громадян. І наприклад, зараз справа, про яку хочу згадати, тому що ми не знаємо, де зараз знаходиться ця людина, це справа Олексія Сезоновича, який, ймовірно, був викрадений з території непідконтрольній Україні, з Луганської області. Сам він житель окупованого Краснодону. В принципі, такої міста доволі важливого на цій, власне, непідконтрольній території, тому що там вже ж перебували різні ці козацькі так звані атамани і так далі. І, власне, він був засуджений в Ростові, в Ростовському, в тому самому суді, через який проходять, до речі, майже всі кримські в'язні. Справа Сінцова там розглядалася, перша справа кримських мусульман там розглядалася і так далі. І наступна справа також буде там розглядатися. Так от він був засуджений буквально за 2 засідання і за тероризм, начебто, на 12 років. Ми про цю справу дізналися завдяки місцевому активісту Владу Рязанцеву, який відстежує всі терористичні справи, так звані, в суді. І зараз ми не знаємо, де Олексій Сезонович знаходиться, ми знаємо, що він десь на території
території Іркутської області, але його місцезнаходження встановити поки що не вдається, хоча цим займається зараз і МЗС, і до ОНК російських ми також звернулися. Пані Марія, 3 крапочки поставимо, адже оперативна інформація з'явилася. У члена регіонального меджлісу кримсько-татарського народу Ібраїма Османова в анексованому Криму проводять обшуки, а його сина вже затримали. Така інформація надійшла від спільноти «Кримська солідарність» на сторінці у Фейсбук. Допоки відомо, що обшуки розпочалися близько 7-ї години. Шукали, зокрема, наркотики і проходять самі обшуки у 2 сусідніх будинках. Самого Ібраїма Османова немає допоки вдома. Таке додають у спільноті. Ось буквально ми розпочали з вами з чергових штрафів, затримань, обшуків, і от знову маємо. Ну, от бачите, вже наркотики шукаються. Це вже щось новеньке. По-перше, ця справа нова, в рамках якої 4 людей затримані, включно з Бакіром Дегерменджи. Так? Ми будемо оперативно зараз зв'язуватися з адвокатами, з представниками спільноти, щоб більш розлогу інформацію мати про все Так. це. Ну і тут вони використовують зараз якісь нові приводи, так, уже не там через якісь релігійні, не через заборонені організації, тобто не тероризм, а якісь такі загальнокримінальні справи вигадують, там про якісь махінації фінансові, там чи наркотики, тобто, ну, вхід ідуть всі можливі інструменти. І повертаючись до Росії, просто хочу сказати теж один важливий момент, що власне справа Сінцова і справа Карпюка-Клиха, так звана чеченська справа, вони лягли в основу рішення Верховного суду Росії щодо заборони низки українських організацій, в тому числі УНА, УНСО і правого сектора на території Росії. І зараз, посилаючись на це рішення, переслідують вже інших людей за участь в цих організаціях або за начебто участь в цих організаціях. І от зараз є щонайменше 3 справи. Це Микола Дадеу, це Олександр Шумков, які перебувають на території Росії. І ще було повідомлення про затримання, але знову ж таки підтверджень немає, Терновського, які звинувачуються в участі в екстремістській організації, як це формулює російське обвинувачення, правий сектор. Так? Тобто, ну, на мій погляд, це абсолютно, і це нова історія, на мій погляд, вона абсолютно політична, тому що, звісно, тут ніякі не насильницькі дії, там, ну, але, до речі, в чомусь схожа, наприклад, з переслідуванням кримських татар в рамках справ Хізбут-Тахрір, тобто за членство в організації суто, так? Ніякі насильницькі дії не інкримінуються, там підготовка насильницьких дій жодних, просто за факт участі. І це такий новий тренд, можна сказати. І, в принципі, що важливо, за цим обвинуваченням переслідують не лише громадян України, а й громадян Росії. Пані Марія, ось вашій справі, чи зможе допомогти створення ось такого органу, як відділ щодо правової допомоги при Міністерстві окупованих територій? Про це вже багато і в парламенті наголошувалося, і теж від вас я чула, але допоки ще не створили. Але наскільки дійсно це може допомогти? Ну, я вже з великим нетерпінням чекаю на створення цього органу, тому що насправді ми дуже давно адвокатуємо і зараз спільно, що дуже важливо, спільно з родинами в'язнів Кремля, які створили громадську організацію. Ну, тут я маю на увазі на материку, звісно, є ще Кримська солідарність в Криму, і вони так само це підтримують, цю ідею. Звісно, має бути координація на рівні держави. Ну, це як мінімум, так? Це не вирішить там всіх проблем. Так само ніхто не збирається відмовлятися від якихось тих дій, які вчиняються там правозахисними організаціями і так далі. Але мені здається, це мінімум, і я дуже рада, що нарешті це питання, ми наближаємося до його вирішення. І от були внесені відповідні зміни до бюджету Іриною Геращенко, так, і є інформація про виділення майже 100 мільйонів гривень на допомогу родинам і в'язнів Кремля, і заручників, і військовополонених так званих ЛНР, ДНР. Ми не розуміємо механізму, звісно, це треба прописувати. Так, не зрозуміло, чим саме цей відділ буде займатися. Здається, тільки хочуть гроші виділити, а чим займатиметься? Ні, я вас запевняю, що роботи дуже багато. І ми, до речі, прописували якісь там проекти і проекти положень, так, тобто, і я вам можу 100% гарантію дати, що буде чим займатися. Головне, щоб займалися. Ну і плюс ці кошти, наскільки я розумію, частково підуть в фонди МЗС на оплату адвокатів, тому що в МЗС є механізм, от зараз має бути проголосована постанова Кабміна, яка дозволить МЗС оплачувати адвокатів от у таких справах. І це є дуже важливим, тому що
що, звісно, от ми постійно стикаємося з цією проблемою. От зараз починається цей величезний процес в Ростові. Так, 6 обвинувачених перевезені з Криму, і поїздки адвокатів, так, проживання. Ну, тобто, це величезний ресурс. От скажу так, що це величезний ресурс, і зараз його покривають майже цілком правозахисні організації завдяки донорам західним, за що їм окремо величезне спасибі. І, звісно, але, тобто, це хороший механізм, і добре, що західні партнери готові ці речі фінансувати, але принаймні держава якось теж тепер братиме в цьому участь. І це є дуже важливо. І так само це є дуже важливо для Криму, тому що, ну, якщо Україна не бере жодної участі в підтримці ні родин кримських татар та інших, ну, тобто людей, які ув'язнені на території Криму або там перевезені з Криму, то, ну, знову ж таки виникає питання про стратегічне бачення Україною, повернення там Криму і деокупації. Звісно, Україна повинна зараз це все підтримувати. Як ви думаєте, коли цей відділ врешті буде створений? Ну, я сподіваюся, що з Нового року. І зараз, звісно, це... А запрацює? Ну, щойно буде створений, я так розумію, що відразу і запрацює. І я так розумію, що передбачено зараз, що там буде 5 штатних одиниць, так, тобто 5 вакансій, 5 людей. Я можу сказати, що це, в принципі, якщо люди будуть мотивовані, то це величезна підмога буде, так, і я сподіваюся, що це, звісно, зробить нашу роботу більш ефективною, тому що це взагалі така наша велика українська проблема, відсутність координації, так, і я сподіваюся, що це стане таким центром координації. І от ми з колегами якраз зараз обговорювали кілька днів поспіль, що треба якимось чином зараз контролювати, розуміти, на якому етапі там створення цього відділу, щоб все було максимально оперативно, щоб були відповідні положення розроблені, і це могло запрацювати. Але, ну, я поки що оптимістично ставлюся до цієї новини, ну, просто тому, що ми цього дуже давно вимагали. Ну і ще, до речі, одне питання залишається відкритим. Це зустріч президента з родинами. Пані Марія, буквально так на хвилинку перервемося, адже на телефонному зв'язку зараз Марк Фейгін, адвокат Романа Сущенка. Пане Марку, доброго ранку. Доброе утро, да. Вже хотілося б від вас почути, з'явилася інформація, що Сущенко отримав навіть право на 20-хвилинний дзвінок рідним. Чи вже це відбулося і що щодо того, коли він врешті побачиться із рідними? Ну да, очередное ходатайство было удовлетворено следствием, пока вот мы знакомимся с делом по статье такой 217. Мы продолжаем находиться, ну, Роман продолжает находиться за следствием. Когда дело будет закончено, ознакомление, оно будет передано, ну, для утверждения сначала в прокуратуру обвинительного заключения, а потом в суд. В суде получать звонки и разрешение на свидание будет гораздо тяжелее. Поэтому мы пользуемся максимальной возможностью как защита для того, чтобы добиться для Романа возможности говорить с родственниками сейчас каждый месяц. И также мы подали ходатайство о новом свидании с женой и дочерью Романа. Вот. Надеемся, что в январе, еще до суда, после длинных праздников в России, он тоже сможет с ними встретиться. Роман уже разговаривал не раз и с сыном, и с родителями. У него у матери 14 декабря день рождения, и мы рассчитываем, что он в этот день сможет позвонить своей матери в Черкассы, поговорить с ней, там, поздравить с днем рождения, поэтому мы очень торопились. В остальном я хочу сказать, что, так сказать, видимо, уже следствие махнуло рукой, до известной степени, конечно, до известной степени, рассчитывая на то, что Роман признает вину, там даст признательные показания, и поэтому для них разрешение такого рода уже не носит принципиального характера. Они уже с легкостью, достаточно быстро, в отличие от там, первого года, дают разрешение на звонки и свидания. Так что я думаю, что нам удастся еще до суда, чтобы к нему съездила жена и дочь. Марко Захарович, що очікується на засіданні? Про що, зокрема, будете клопотати? І коли, врешті, наступне судове засідання? Вы знаете, еще до основного начала суда будет же у нас обжалование, вот там дату уже дали, в начале января, после праздников будет обжалование очередного ареста, который Роману было вынесено постановлением суда, Московского городского суда, до 30 января 2018 года. Там мы опять будем обжаловать судебной коллегии по уголовным делам незаконность, необоснованность этого продления.
Напомню, Роман уже больше года, да, год и 3 месяца уже находится в тюрьме. Вот. А что касается основного суда, ну, вы знаете, материалы дела закрыты, носят гриф секретности, но даже то, что я вижу в 7 почти томах, которые я изучил, дает основание для процессуальных действий со стороны защиты по оспариванию обвинения. Другое дело, что иллюзий ни я, ни Роман не питаем. И еще раз повторяю, расчет есть исключительно на политический обмен, то есть на возможность договоренности, которые приведут к возвращению Романа домой. И поэтому иллюзий я хочу, чтобы не питали и те, кто следят за процессом. Ничего другого там не будет. Процесс будет закрытый, ни журналистов, никого там присутствовать не будет, только участники процесса, вот, вызываемые свидетели и все. Поэтому рассказать в полном объеме, что является основанием для оспаривания обвинения, я тоже не могу в силу возкаяния. Ну, ви, зокрема, повідомляли, що посольство Франції пильно стежить за справою Романа Сущенка. На вашу думку, як це дійсно може допомогти? Ну, дело в том, что это была реакция на последнее мое письмо, обращение к Макрону, я его передал в посольство. Но это обычная линия передачи. И посольство тут же отправило у них по своим дипломатическим каналам письмо в канцелярию на Елисейский дворец. И помощник посла мне просто подтвердил, что письмо на месте. Я не знаю, прочитал его лично Макрон, вот я не знаю, следили вы или нет, это письмо касалось давления, оказываемого на меня и опосредованное давление на Романа Сущенка в связи с моим преследованием как адвоката Романа Сущенка. Но там же ставился вопрос не обо мне, а ставился вопрос о том, чтобы усилия Макрона и одновременно Меркель было отправлено письмо, не ослабевали, вне зависимости от того, кто будет защищать Романа в части его освобождения. Потому что просто, если меня отстранят от дела, это будет лишней демонстрацией того, что в России никакого независимого уголовного процесса нет, что рассчитывать политическим заключенным не на что. И мне подтвердили, что эти усилия не будут ослаблены, что они продолжатся, и что французская сторона, она, конечно же, будет вести свою работу, но она ее делает конфиденциально, не публично. Ну, собственно, каждый распределяет свои обязанности. Я, как адвокат, использую публичные методы, вот, а у дипломатов свои. Поэтому я, так сказать, недостаточно их заверений, они не требуют проверки, убежден, что действительно французская сторона так и делает. Марко Захаровичу, дякую вам за телефонне включення і за інформацію. Так. До побачення. Не за что. Отже, зокрема, хотілося б і згадати, Роману Сущенку бодай дозволили поговорити зі своїми рідними, ну, не побачитись допоки, але бодай поговорити. Ну так, поки не буде вироку, справді, я думаю, що це буде проблематично. І взагалі в цих так званих шпигунських справах у нас їх небагато, але можна згадати справу Валентина Вигівського. Ну, власне, проблема в тому, що ми навіть не можемо отримати доступ до матеріалів справи. Так? І це взагалі ускладнює, звісно, комунікацію, нашу позицію це послаблює, в тому сенсі, що ми не можемо апелювати до конкретних якихось там абсурдних обвинувачень. Так? І матеріали справи залишаються закритими навіть після вироку. От, і, тобто, ну, якісь ці речі, які ми можемо почути від адвокатів, це єдине, до чого можна апелювати, власне кажучи. От Валентина засудили до 11 років, він відбуває покарання в Кірово-Чепецьку, а ну, побачимо, як буде із Романом, але знову ж таки, без шансів на якісь позитивні, на жаль, рішення. Пані Марія, я вже згадувала оперативна інформація. У члена регіонального меджлісу кримсько-татарського народу Ібраїма Османова в анексованому Криму проходять обшуки. Його сина вже затримали. Про це повідомляє спільнота «Кримська солідарність» на сторінці у Фейсбук. Відомо, що з самого ранку силовики прийшли із обшуками, шукають, зокрема, наркотики. І обшуки проходять одразу в 2 сусідніх будинках. Самого Ібраїма Османова немає вдома. Таку інформацію маємо. І хочу запропонувати далі подивитися вже деякі кадри та синхрони щодо цієї ситуації. Идите в сторону. Туда. На ту сторону. Да. Ворвались, начало 8-го, минут 15, наверное, 8-го. Маски шоу, в масках все. Сначала ко мне в спальню забежали. На пол, короче, хотели положить, я говорю, нет. Потом побежали туда в спальню, там где дитё маленькое спит. Но они, правда, культурно вроде как сделали. Фонариком посветили, и все, тут дети, и завернули.
Отже, маємо таку інформацію. Хотілося б, пані Марія, буквально коротко від вас почути оцінку всього цього. Ну, я ще взагалі не зрозуміло, через що відбулося затримання в рамках адміністративної чи кримінальної справи. Ну, але знову ж таки, тут складно щось нове додати. Просто продовження ось, власне, такої атаки на кримських татар. І, до речі, от був період, коли було відносне затища після Нового року попереднього, там десь було, мені здається, кілька місяців, майже півроку, нічого не було чутно. Зараз ми знову бачимо чергову хвилю. Пані Марія, дякую вам за розмову, за розлогі відповіді. Ну а на цю хвилину ми завершуємо свій ефір. Дякую, що залишалися разом із нами, і до наступного ранку.